Молоді закарпатці з особливими потребами знайшли у Тячеві захист від байдужості. Психоневрологічний центр «Парасолька» став для покинутих дітей з важкими вадами розвитку другою домівкою. Благодійники і координатори комітету медичної допомоги на Закарпатті, котрі втілювали в життя єдиний в Україні такий проект, зробили максимум для того, аби на новому місці ці люди почувалися захищеними і, головне, потрібними. Тут різні організації приклалися фінансово. Найбільше, звичайно, це асоціація «Парасолька» зі Швейцарії. Основну частину. Також приєднувалися французька організація, французи допомагали, чехи Височина. За підтримки благодійників вдалося знайти будівлю у Тячеві, відремонтувати її та перетворити на велику домівку із затишними кімнатами. Двір обладнали майданчиками, є тут підсобне господарство, відкрили майстерні з виготовлення картин, листівок, свічок, іграшок, виробів із гіпсу, ткацьку та деревообробні майстерні. Почав працювати соціальний центр у 2009 році. Тоді ж 25 закарпатців з особливими потребами отримали захист під Парасолькою, де знайшли собі других братів, сестер та батьків. Ніхто з них не має батьків. Скажу ще таке, що всі вони є сироти, покинуті, і, напевно, випробування, яке вони несуть, не лише вони несуть, а й ми маємо це їм допомогти трошечки. Тут вони відпочивають, навчаються і працюють. У майстерні з виготовлення картин і листівок зараз кипить робота. Вихованці закладу готуються до Великодня, майструють тематичні вироби. Кому не бридає така скрупульозна і точна робота, працюють у ткацькій майстерні. Килимки тут різних розмірів та кольорів, роблять їх вихованці закладу дуже швидко та майстерно. У деревообробній майстерні хлопці працюють кожного дня по декілька годин. Вони виробляють декоративні огорожі, рамки та багато інших корисних речей у побуті. Створюють власними руками також ляльки та прикраси дівчата. А ще малюють дуже гарні картини. Окремих вихованців закладу впевнено можна назвати майстрами своєї справи. Багато виробів наших забирають наші меценати. Тобто вони продають їх на своїх ярмарках, і ці кошти вже вони використовують у той загальний вклад, який йде у наш заклад. Тобто вони не повертають нам гроші, а вони просто, якщо є якась потреба в чомусь, то вони вже потім накопичують, скажімо. Є на території закладу і власне підсобне господарство. На городі і в саду працювати ще не сезон, а от в теплиці робота кипить. Зараз висаджують ранні овочі та зелень. Небагато, всього потрошки, аби для себе вистачило. І зараз ми і огірки сажаємо, і помідори. Зараз редиска, щоб була вже до Пасхи, свіжий салат. Морковку ми поставили тут, пройшло року капусти небагато тут, щоб була рання. А зараз, як уже потепліє, у нас ще є поле, ще й на полі будемо сажати. Вихованка закладу Лариса каже, працювати в теплиці нелегко, але роботу свою любить. Я люблю робити дуже. Так час приходить, бо коли не робити, то час не приходить. Дуже нудний. Хлопці ж доглядають за худобою. Кажуть, все мусить бути у порядку. Я годую з зайцями, допомагаю усім, так як Бог приказав. У нас є тут і теля, дві телечки мами, Міціка і Мірка, тут ту задню звати. І у нас є дві нові хрюші, свинята. Як стверджує завідувачка закладу, вихованці люблять працювати, бути корисними. Тоді вони відчувають, що дійсно комусь потрібні. Хоч у Парасольці створили для них всі умови, та на цьому у соціальному центрі не планують зупинятися. В майбутньому роботу хотіли б покращити, а можливості закладу розширити. Ми б хотіли зробити, щоб цей денний стаціонар працював від ранку, наприклад, з 10 чи з 9 години до 5, до 6, щоб батьки могли в цей час чи працювати, чи займатися своїми справами. І також самі батьки виявили таке бажання, що багато хто живе далі, вони не змогли приїжджати кожного дня. Вони би хотіли, щоб могли в понеділок привезти своїх дітей і в п'ятницю забрати. Тобто стаціонар тимчасового перебування. Варто сподіватися, що в перспективі на базі Парасольки створять спеціальний заклад із денним перебуванням для людей з особливими потребами, які живуть у сім'ях. Адже для них спілкування та підтримка таких, як вони, не менш важлива.